Самые памятные источники по истории Древней Руси – летописи. Как они создавались, что достоверно в них, а что дань времени или жанру. Чему верить и какие книги помогут нам разобраться в исторической основательности летописи и увидеть и понять логику летописца. Який з давньоруських літописів є найдавнішим? Ні, це не повість минулих літ, про яку ми найчастіше згадуємо. Але чому ми тоді найчастіше згадуємо про повість минулих літ? Чому саме вона лягла в основу усього подальшого давньоруського літописання? Хто працював над нею, окрім преподобного Нестора літописця? І чи працював над нею сам Нестор? І це ще не всі вопроси о повісті временних лет, ведь вона більше, ніж хроніка. З вами програма «Артефакт». І ми, Денис Васильєв і Владислав Дятлов, бесідуємо про таємниці повісті минулих літ з академіком Петром Толочко. Доброго дня, Петро Петрович. Доброго дня. Вітаю, Денис. Добрий день. В артефакті героями бувають видатні історичні постаті, бувають події, бувають пам'ятки історії і культури. І сьогодні у нас головний герой – це саме пам'ятка історії і культури. Це повість минулих літ. Перший літопис в Україні. Вона обґрунтувала походження українців. Проливає світло, власне, на нашу історію. Ну, це начальна історія Київської Русі пишеться. Повість минулих літ – великий за обсягом літопис, літописне зведення, до якого увійшли деякі перекази, біблійні цитати, юридичні акти, хронологічні нотатки тощо. Присвячений історії Русі від розселення слов'ян до початку 12 століття. Повість минулих літ є найвідомішим з давньоруських літописів, бо охоплює не лише регіональну, а й загальну історію всієї держави. З цієї ж причини повість лягла в основу усього подальшого, спочатку 12 століття, давньоруського літописання. Також її було включено до багатьох регіональних літописів. Найстарші версії тексту повісті збереглися у складі літописів Лаврентіївського, створеного ченцем Лаврентієм 1377 року у північно-східній Русі, та Іпатіївського, створений на початку 15 століття і тимчасово зберігався в Іпатіївському монастирі Костроми, але окрім повісті містить літописи Південно-Західної Русі – Київський 12 століття та Галицько-Волинський 13 століття. Петр Петрович, чому таке названня? Временних або временних ставлять такі ударення? Все життя я працюю з повістю минулих літ. Все життя я говорю повість временних літ. Багато хто вважає, що треба робити наголос на временних літ. Очевидно, ми повністю семантику цього слова не збагнули. Це може бути і минулих, і це може бути проходящих. Тому... Як протипоставлення вічності, так? Так, як протиставлення вічному. Тому я вважаю, що можна говорити і так, і так. І временних літ. І временних літ. Ми в Україні перекладаємо на минулих літ, і це трошки знижує саме наповнення, це таке сакральне наповнення цього слова «временних літ». Там щось глибше, ніж просто те, що в минулому було. Коли друкував книжку «Откуда пошла руська земля», я на форзаці помістив заголовки повісті минулих літ. Заголовок в Лаврентіївському списку і заголовок в Іпатіївському списку. Вони багато в чому перегукуються. В Іпатіївському списку написано «Чорнорісса Феодосієва монастиря Печерського». В Лаврентіївському цього немає. Але оця основна ідея в заголовках повісті минулих літ відображена так і в тому, і в іншому літописі. Найважливіше для літописця, він поставив це питання і почав його розв'язувати, «Откуда єсть пошла земля руська?»
і хто в Києві, наче первеє княжиті. В іншому варіанті він написав не в Києві, а в ній, в русській землі. І він відповідав на це питання впродовж своєї повісті. А потім історіографії, вчені його вирішують до сьогоднішнього дня. Переважна більшість наших глядачів, ну, я так гадаю, вона асоціює повість минулих літ з ім'ям Нестора Літописця. Але в науці є інша позиція, що Нестору приписали повість минулих літ, тому що про нього, як про автора життя Феодосія, пам'ятали в Печерському монастирі. І вже на початку 13 століття один з печерських авторів, це Чернець Полікарп, він згадав, що от Нестор писав літопис. Питання таке, як тепер з цим жити? Нестор Літописець автор. Записано Нестором Літописцем. Нестор Літописець. Нестор. Преподобний Нестор Літописець. Чернець Києво-Печерського монастиря, нині Лаври, який жив у середині 11 і на початку 12 століття. Збереглися два літературних твори, в яких Нестор згадує про свою авторську роботу над ними. Життя преподобного Феодосія, молодшого з двох засновників Печерського монастиря, і читання про святих князів Бориса і Гліба, котре не слід ототожнювати з популярним анонімним сказанням про них. В житті Нестор повідомляє про себе, що прийшов у монастир за правління ігумена Стефана, наступника Феодосія на посаді настоятеля. За повістю минулих літ Стефан керував монастирем у 1074-78 роках. І прийняв сан диякона. За канонами це могло статися по досягненні 25 років. Відповідно, з'ясовується приблизний час народження Нестора в середині 11 століття. Життя Феодосія є одним з шедеврів давньоруської літератури і свідчить про високу майстерність Нестора як письменника. Що ж до повісті минулих літ, то її заголовок містить ім'я Нестора лише в одному списку, так званому Хлєбніковському, за прізвищем тимчасового господаря рукопису, створеному вже в 16 столітті. На початку 13 століття Нестора називав літописцем печерський чернець і письменник Полікарп. Він вважав, що Нестору належать розповіді про святих печерян Даміана, Єремію, Матфея та Ісаакі. Ці розповіді і до нас дійшли саме в літописах, передусім у повісті минулих літ. У Лаврентіївському літописі повість минулих літ, не згадуючи про Нестора, містить під 1116 роком авторський підпис ігумена Києво-Видобицького монастиря Сильвестра. На підставі розбіжностей списків повісті щодо імені Нестора і виникла дилема. Або Сильвестр є наступним після Нестора продовжувачем літопису, або Нестора почали вважати літописцем лише тому, що в Печерському монастирі пам'ятали про його літературну роботу над життєписами Бориса, Гліба і Феодосія. Я думаю, що з цим жити треба спокійно, не впадати в розпач. Бо у нас багато в історії таких питань, які достеменно на 100% не визначаються. Що стосується авторства повісті минулих літ, то традиційно вважається Нестор. І я вважаю, хоч цим згідні не всі, що Сильвестр є продовжувачем повісті минулих літ і продовжив те, що було створено в зведенні Нестора, літописця. Бо найпізніше, коли міг працювати Нестор літописець, це десь 1113 рік. Це рік смерті Святополка Ізяславича і переходу стола до Володимира Мономаха. В літописі, до речі, є також повідомлення, авторське повідомлення автора цього зведення, що я прийшов в Печерський монастир за Феодосія, і мені було 17 літ. Ремарка одного з авторів повісті про свій прихід до Печерського монастиря за ігуменства Феодосія, тобто близько 1062-74 років, вступає у певне протиріччя зі свідченням Нестора про себе в житті Феодосія. У житті Нестор не лише приходить до монастиря за ігуменства Стефана, але й розпитує про подвиги Феодосія старших ченців, жодного разу не згадуючи про особисте знайомство з героєм життя.
Деякі історики пропонували зняти це протиріччя наступним чином. Нестор прийшов до монастиря за часів Феодосія, але прийняв постриг вже за ігуменства Стефана. Крайня хронологічна межа роботи Нестора над повістю в Печерському монастирі пов'язана з кончиною князя Михайла Святополка Ізяславича та зайняттям київського столу Володимиром Мономахом, тому що Видубицьким монастирем, де настоятелем був Сільвестр, опікувалися батько Мономаха, князь Всеволод, і сам Мономах. Можливо, що ми маємо два Нестори. Один – літописець, а другий – агіограф. Тим і цікава наша історія, що її треба досліджувати, її треба показувати, якою вона була. І чим більше можливих авторів, тим краще. Я, до речі, не заперечую про Сільвестра, якщо він є продовжувач повісті минулих літ, то, очевидно, він є якимсь чином і редактором, бо завжди от, на таких етапних переломах, коли робилися зводи, то ці літописці були і продовжувачами хроніки, і редакторами хроніки. Тому можливо і називати ім'я Сільвестра, також досить відомої людини. Він був довгий час ігуменом Видубецького Михайлівського монастиря, потім став єпіскопом Переяслава. І який зв'язок у нього з повістю минулих літ є. Але я думаю, що і відмовлятись від традиції, яка є, і від того, що в одному все-таки із списків фігурує ім'я Нестора, як правило, диму без вогню не буває. Так що десь, можливо, в якихось старих протографах це було знайдено. Тому я думаю, що ні вам, ні нашим глядачам, які нас слухають, не треба впадати в розпач, якщо ми абсолютно на 100% не доведемо, що це Нестор і ніхто інший. Це може бути Нестор, вірогідно, Сільвестр. Не виключено, що якась третя особа. Для нас важливий сам твір. Оце зведення літописних хронік, які були до цього, і в 13-му році Нестор, чи Сільвестр, чи якась інша особа пред'явила тій громадськості давньоруській нашу початкову історію. По суті, це підручник історії Русі від її виникнення до початку 12-го століття. Велика бо користь буває людині од учення книжного. Хвальне слово з приводу створення князем Ярославом Мудрим бібліотеки при Софійському соборі Києва. Петр Петрович, логіка повісті временних лет своєобразна для современного читателя, потому что события, которые в ней излагаются, начинаются на Ближнем Востоке, в библейском регионе и логически продолжаются событиями историческими на Руси. Почему так устроена летопись? Починається історія з Великого потопу, 6 тисяч років, так якби. Дані, здається, не точні, бо автор їх так якби чи пригадував, чи ніби хтось, він навіть хотів якісь події висвітлити, так як він хоче там якогось князя зробити його образ кращим. Як Київська Русь, як вони, як її предки відходять від сина Ноя. Про Київську Русь за часів від Аскольда і Діра, наскільки я пам'ятаю, і аж до Мономаха, здається. Справа в тому, що якщо говорити оце про звіт повість минулих літ, то це не тільки суха хроніка, опис подій, які відбуваються по рокам, а це і спроба вписати Русь в обшир світової історії. Тому літописець Нестор –
робить такий широкий зачин біблійний, з Біблії бере. До речі, літописці користувалися багатьма і Біблією, і творами святих отців, зокрема Василя Великого. Інші хроніки використовували, візантійські. Тому, коли літописець писав це зведення, я чого сказав, що це, по суті, перший підручник нашої вітчизняної історії, у нього, очевидно, було вже уявлення про світову історію. І він вписав «Слав'ян і Русь» от в цей контекст світової історії. Тим і цінний цей твір, що ми можемо уявити собі і те, що було перед, і те, що було поруч. І я думаю, що це так свідчить про достатньо широку ерудицію літописця. Може, не тільки його, а й його попередників, якими він користувався, бо він не перший, хто почав складати хроніку. Хроніка, як ми тепер вважаємо, почала складатися ще в Десятинній церкві, після того, як Русь прийняла хрещення, і при Десятинній церкві вівся якийсь літопис. Потім при митрополичій Софії Київській вівся літопис. Потім в Печерському монастирі був літопис, ми його називаємо найдавніший, але це не зовсім коректно. Але якийсь літопис, і ми знаємо літописців, це і Іоанн, і Никон. А Нестор чи Сільвестр, скажімо, це вже зробили такий підсумок. Іноді глядачі чи читачі говорять, ах, Нестор писав на початку 12 століття. Що він там звідки він знав про 10 століття? Звідки він знав, що там було в 10-му, чи навіть більш раніше. Ну, по-перше, як я тільки що сказав, він користувався творами своїх попередників. І тому записував більш-менш вірогідні свідчення. По-друге, він використовував широко хроніки і візантійські, і Святе Письмо. По-третє, він начиняв літопис різними актовими документами. От договори Русі з греками, да. Олега, Ігоря, от, вони, я думаю, що вони ще попередниками Нестора були внесені в літопис, але потім продовжились. Тому у нас є всі підстави відноситися до повісті минулих літ, як до такого повнокровного джерела нашої історії. Дві думки у мене викликає і саме явище повісті минулих літ у нашій історії культури і читання, враження від читання її рядків. По-перше, це один з приводів взагалі, коли ми звертаємося до опису минувщини, то порівнюєш події і дуже добре бачити, що багато історичних ситуацій, вони повторюються, дуже знайомі схеми і у старому заповіті біблійному є відомі рядки Екклезіаста. Ось кажуть, це нове, але під небом це вже було, це вже траплялося. І от коли порівнюєш завдяки таким пам'яткам минувщину і сучасність, то це дає можливість уникати певних негативних повторів, дає шанс примножувати позитивний досвід. Бо буває, що люди творять історію з таким завзяттям, ніби вони щось творять вперше, а насправді ті або інші речі вже відбулися, і відомі наслідки. То треба порівнювати, аналізувати і робити висновки. А друге, що мені дуже імпонує в нашій повісті минулих літ, коли літописець, християнський книжник, людина з світоглядною християнською парадигмою, вона фіксує стихійне лихо, навалу ворогів на давньоруські землі або внутрішню князівську особицю, вона дуже часто апелює до образів Святого Письма, до стосунків між творцем і ізраїльським народом. Зрозуміло, що сьогодні, так як ми відчуваємо життя, історію,
не завжди ми, мабуть, обов'язково маємо проводити зв'язок між, скажімо, землетрусом і тією або іншою історичною подією. Але для християнського літописця цей зв'язок був абсолютним. І там от констатація факту продовжена каяттям, що щось ми зробили не так, щось в нашому моральному житті потребує виправлення, і тоді наше життя зміниться на краще. Оце дуже гарна така риса повісті минулих літ, да? Починати з себе аналіз, чому з нами відбувається те або інше. Ну, вони кожну подію, таку катаклізм, якісь нашестя на нашу територію, вони сприймали, що це Божа кара. І це кара за гріхи наші. І тому треба молитись, треба жити праведно. І не завжди це так було, але очевидно, справді, коли літописці бачать першопричини багатьох явищ негативних і в собі самому, то це дає можливість покращувати життя і виправляти його. По какому критерию летописец вносит события из устного предания в летопись? Что-то же не попало, что-то попало. Вот, Ну, важко сказати, якими критеріями він користувався, але от ми візьмемо приклад усного передання. Це легенда про заснування міста Києва. Яке, як пише літописець, заснували Кища Кихарев і сестра їх Лебідь. Ми не можемо абсолютно чітко довести, що це передання відбиває якусь історичну істину, але тим не менше, літописець говорить, що Кий ходив в Константинополь, Кий був прийнятий візантійським імператором, він не знає яким. Але перші монети візантійські, які ми знаходимо на Старокиївській горі в Києві, це монети Анастасія І і Юстиніана І, це кінець 5-го, початок 6-го століття. Тому вже є якась прив'язка, раз з'являються монети, то, очевидно, вони потрапили в люди. Потім, я вважаю, і так воно очевидно є, що жодна легенда, жодний переказ не може бути придуманий і вигаданий пізніше від самої події. Бо якщо відбулась подія і не з'явився про неї переказ чи легенда, то новий час вже породжує нові легенди. І вже ніхто не займеться цією вигадкою про стару легенду. Тому я вважаю, що все-таки в основі своїй це історичний переказ. І археологія значною мірою підтверджує це. Ми знаємо також паралелі з візантійських хронік про антаслов'янина Хільбудія, який за часів Константина ходив до Константинополя і був прийнятий імператором і був на службі в нього. Тому я думаю, що це включення в повість минулих літ таких легендарних чи напівлегендарних повістей, передань, воно не випадкове, воно завжди оперте на якусь традицію і, очевидно, підтверджує це произошедшее событие. Підтверджується різним колом джерел супровідних і археологією, хроніками і інших. В повісті минулих літ є велика панорама подій, які фактично створили давньоруську державу. Але там є і про розселення слов'янських племен, і про покликання варягів. І у історіографії щодо повісті минулих літ є думка про те, що от цю нормандську версію походження державності її додали пізніше, не одразу.
є прихильники цієї точки зору, є і опоненти. З вашої точки зору, Петро Петрович, в яких основних напрямках наука з археологічними даними включно підкоригувала лінію логічну, яку пропонує повість минулих літ? Земля наша велика і щедра, а порядку в ній нема. Ідіть, ну, княжити і володіти нами. Переказ про запрошення варягів на Русь. Ми знаємо, що було таке закликання варягів, що вони прийшли на Русь, що зрештою вони започаткували династію північну Рюриковичів. Але справа в тому, що прийшовши на Русь, вони застали уже готову державно-політичну структуру. Оці місцеві племена, так звані поляни, древляни, сивіряни, це вже були великі княжіння. І літописець пише, що після того, як розповідає про Кия і рід його, і говорить, а в древлян княження своє, а в сивірян своє і так далі. Так що в цей час вже народжувалася ця раннєдержавна структура, і варяги тільки наклалися на цю систему. Цікаво, що якщо в переддержавний період на Русі було приблизно 12 таких міжплемінних об'єднань раннєдержавних, то в часи перших Рюриковичів утворилося 12 удільних князівств. Так що всі вони мають перття. Тому тут до варяжської теорії треба ставитися спокійно. Це було в традиціях середньовіччя, коли запрошували когось із-за моря. Це не тільки в нашій історії, це в історії європейських країн. Але справа в тому, що на цьому не можна робити якийсь політез. Бо ми ж знаємо, що на Русь прийшов, в Київ принаймні, Ігор як малолітньою дитиною, правда? Виростав тут в східнослов'янському оточенні, одружився з слов'янкою, псковитянкою Ольгою. Від цього шлюбу народився князь Святослав. Уже має ім'я слов'янське, і принаймні 50% слов'янської крові. Ну, а далі ще більше. Володимир уже був на 3/4. Так що по етносу ця династія була абсолютно слов'янською, давньоруською, руською. І князі не мислили себе поза інтересами цієї держави. І вони вже забули про своє первісне походження. Уже Володимир, який закликав варягів на допомогу, він не розраховувався з ними, відправляв їх в Константинополь. Це робив Ярослав Мудрий. Тому я думаю, що версію варяжського призвання ми приймаємо, але не віддаємо такого великого значення, що вони творці держави слов'янської. Все це була закваска місцева, все це виростало на місцевому ґрунті. До речі, навіть перші слов'янські гради виникли до призвання варягів на Русь. І літописець розповідає про це. А ми, археологи, досліджуємо. Ми виявили, починаючи від Ладоги на півночі і до Києва на півдні, ми для десь 8-9 століття маємо близько 15 от таких ранньоміських утворень, очевидно, центрів цих міжплемінних князів. Бачити гори ці. На цих горах засяє благодать Божа, і буде велике місто, і Бог поставить багато церков. Переказ про візит апостола Андрія на пагорби майбутнього Києва. Було три брати. Одному ім'я Кий, а другому ім'я Щек, а третьому ім'я Хорив, і сестра їх Либі. Звели вони містечко на честь їх найстаршого брата і назвали його Києвом. Переказ про заснування давньоруської столиці. Ми
почему чаще именно в монастырях возникают летописи? Ведь монахов, по правилу, не должна интересовать течение мирских дел. И из этого следующий факт. Все-таки летопись как жанр – это что? Это историческая хроника или больше СМИ своего времени, или может что-то третье, другое совсем? Денис, питання на цілу передачу, я тобі скажу. Ну, що стосується, чому в монастирях? Чому в монастирях чи при церквах? Ну, насамперед тому, що самими освіченими і грамотними людьми були церковні люди. З хрещенням прийшла на Русь освіта, прийшли на Русь церковні книги. Ну, еліта церковна була начитаною, вона знала і світову історію, і знала нашу історію. До речі, вони ж записували не тільки передання про заснування Києва Щеком і Харивом, вони записували такі події, як походження Печерського монастиря. Є розкішна повість під 1051 роком про заснування Печерського монастиря. Вони описували життя Феодосія, описували життя Антонія, до речі, навіть Ларіона першого, який викопав перші печери. Там багато сюжетів із церковного життя. Що стосується жанру, то, ну, насамперед, це, звичайно, хроніка. Насамперед, наші перші інтелектуали переймалися тим, щоб зберегти для нащадків. Ну, може, вони так дуже не переймалися нащадками, але принаймні робили, так це об'єктивно виходило, щоб записати події, які відбувалися при них, до них, і потім продовжувались далі. Але водночас це і літературні твори такі. Це, що стосується повісті минулих літ, то вона повна таких літературних повістей. І не дарма Дмитрий Сергійович Ліхачов зробив і переклад, і коментар, і дослідження, назвавши його історико-літературне дослідження. Я вам скажу, що от, в повісті є чимало образів, чимало прекрасних літературних зворотів. От, коли в 988 році прийняли хрещення і скидали цих ідолів слов'янських язичницьких із п'єдесталу, то літописець, очевидно, свідок цієї події, зробив такий висновок: «Велій єсі, Господі, чудні діла твої, вчора чтім от чоловік, а днесь поругаєм». Він знав, що тільки в 980 році Володимир створив оцей язичницький пантеон на Старокиївській горі. А пройшло 8 років, і все це рухнуло, і прийшла нова віра. І от така красива фраза, вона потім буде повторюватися по літопису ще кілька разів. В випадках от такого здивування літописів, як можна так це робити. Або, скажімо, коли Володимир Святославич посилає гінців в різні країни для випробування віри, і ці посольства повертаються назад, і він слухає тих, які повернулися з Константинополя, то вони йому в захопленні говорять, що коли ми були на службі, ну, очевидно, в Софії Константинопольській, та, де все шатно, красиво, то не свєми, на небі ми були, або на землі. Несть бы на земле вида и красоты такой.
От вони були вражені цим. І літописець оцю таку красиву фразу, що вони десь думали, що вони на небі. І потім по літопису багато інших фраз. «Ти, княже, чужої землі шукаєш, а свою полиш». Київські бояри князю Святославу Ігоровичу. Якщо будете ви в любові між собою, то й Бог буде в вас, і покорить він вам противників під вас, і будете ви мирно жити. Якщо ж будете ви в ненависті жити, у розбраті сварячись, то і самі загинете, і землю отців своїх і дідів погубите, що її надбали вони трудом великим. Заповіт Ярослава Мудрого синам. Навіщо ми губимо руську землю, самі проти себе зваду маючи? А половці землю нашу розносять і раді є, що між нами війна донині. Відтепер з'єднаємося в одне серце і обережімо руську землю. Кожен хай держить отчину свою. Порядок денний князівського з'їзду в Любичі. А в якій мірі літописці були вільні висловлювати свою позицію? Адже з одного боку так, переважно це ченці, церковні люди, вони трошки осторонь світського життя, але з іншого боку, князівська влада, світська влада, вона в Русі виступала ктитором, утримувачем кафедри єпископських, монастирів. І певна залежність матеріальна між тим або іншим монастирем і князем, який в даний відрізок часу на престолі, на столі, вона існує. І попри все це, в літописі ми бачимо осуд особиць, там характеристику негативну чи позитивну тих або інших діячів, князів. Як от вдавалося поєднувати таку свободу коментаря, оцінки моральної і певну залежність організаційну, адміністративну, юридичну? Ви знаєте, ніколи не було такої благосної ситуації, коли б творець, літописець не залежав від свого оточення. І очевидно, того, про що писав Пушкін, коли літописець добру і злу внімає равнодушно. Насправді літописцями володіли пристрасті, володіли ті події, які відбувалися при них. Симпатія, антипатія були певні. Вони комусь симпатизували, комусь не симпатизували. І ми, наприклад, що стосується повісті «Минулих літ», відчуваємо таке коливання, лояльне відношення літописця до київського князя, великого київського князя Святополка Ізяславича. Ми ж знаємо, що це не був найвидатніший князь. В його часи більше слави мав Володимир Мономах, Переяславський князь. А тим часом літописець скрізь симпатизує Святополку. І на цій підставі ми навіть і зробили висновок, що завершена повість «Минулих літ» була в часи князювання Святополка. Там була ситуація, що до певної пори був конфлікт між цим князем і Печерським монастирем, а потім вони замирилися, і про це є рядки так, в літописі. Да, багато є і таких, і інших. Да. Але в цілому образ Святополка Ізяславича достатньо позитивний. І це заслуга оцього літописця Нестора, очевидно, чи Сільвестра. Тому, очевидно, в усі часи історіографи залежать від сильних світу цього. Але я думаю, що в давньоруські часи вони не дуже кривили душою і все-таки більше були такими незворушливими літописцями, ніж політиками, які прислухалися до різних думок. Известно, что прошлое в нашей стране часто непредсказуемо. Давайте разбираться вместе. С вами была программа «Артефакт». Всего доброго.